10 хвилин з Мариною Скінтей. Начальниця управління освіти Чернівецької міської ради Ірина Ткачук і гостею програми «10 хвилин з Мариною Скінтей». Я вас вітаю в нашій студії. Вітаю. Скоро вже будемо мати вересень, а саме 2 вересня розпочинається новий навчальний рік. Чи готові наші чернівецькі школи до нього? Звісно, не тільки школи і садочки готові до нового навчального року. Ви знаєте, що щойно лише днями завершилася прийомка, так звана, тобто комісія спеціально створена, яка до складу якої входять різні фахівці, які перевіряють готовність якраз закладів освіти працювати в очному або змішному форматі, надали вже свої рекомендації. Ну і відповідно, звісно, непоганий у нас результат, але є ще до чого прагнути, щоб було краще, тому ті недоліки, які є у суваємо, рекомендації намагаємося виконати, ще маємо трішки більше, ніж тиждень. Ну і те, що глобальне, то будемо планувати на наступні роки для того, щоб все ж таки наші заклади були максимально комфортними для наших дітей. Як мені приємно зараз чути, що мова йде про очне навчання, що вже не звучить онлайн навчання. Я розумію, наскільки важко це, напевно, було і для діток, і для батьків. Звісно, дуже складно, і насправді в нас тут є та прогалина. Декілька років, які діти навчалися дистанційно, вони не можуть не відобразитися на наших дітях. І в основному це навіть мова не про знання. Знання можна надолужити, мова про соціальні навички і вміння банально спілкуватися. Так. Особливо це стосується найменшеньких. То найбільш болюче для нас питання, для всіх. Так, а це так важливо. Ми потім розуміємо, як створюються лідери, так? В команді, де є спілкування. Так. Саме так. Активності. Саме так. Тому, звичайно, намагаємося надолужувати в тому плані, що крім таких звичних освітянських заходів, максимально наші школи працюють в тому напрямку, щоб дітей долучати до активностей позаурочних, щоб максимально спілкувалися, максимально проявляли себе як лідери або ті, хто можуть стояти поруч з лідерами або за лідерами для того, щоб змінювати зараз своє маленьке повсякденне молоде життя, а в подальшому нашу державу. Навчальні програми. В програмі з'явиться новий предмет – це захист України, так? Не зовсім так, адже захист України в нас є такий предмет, але зараз глобально повністю змінюється підхід до викладання саме цієї дисципліни. Тобто раніше, якщо старшокласники отримували знання за цієї дисципліни у себе у школі, відповідно до розкладу, щотижнево, на власних уроках, тепер створюється центри викладання предмету захисту України. В Чернівцях їх буде 2. Це військово-спортивний ліцей і філософсько-правничий ліцей, в якому буде визначено декілька локацій. Це буде окремі кабінети, яких будуть займатися тільки захисту України. Тому, власне, обрані ці заклади, тому що, по-перше, вони по профілю відповідаються по спрямуванню, а по-друге, мали вільні аудиторії. Ці аудиторії робляться ремонти, обладнуються всім необхідним обладнанням, і відповідно раз на місяць діти з кожної школи будуть переїжджати в ці центри для того, щоб цілий день отримувати навички і знання з захисту України. Але будуть різні локації, до прикладу, пілотування дронів, домедична допомога. Ось те, чого будуть вчити дітей у цих центрах. Тобто підхід абсолютно змінюється, він такий практично спрямований з фахівцями, дійсно, Супер. З своєї справи. Так. Це прекрасна ідея, і так. Навчатися будуть і хлопчики, і дівчатка, так? Звичайно, єдиний нюанс у тому, що поетапно будемо запроваджувати, тому що ніби є напрямок, є розуміння, як має це виглядати. Субвенція на обладнання є вже в області. Зараз якраз має здійснитися її перерозподіл. Ми отримуємо, закупимо обладнання. Але для того, щоб не кидатися у вир, то є ідея, так от сьогодні спілкувалися з освітянами з обласної військової адміністрації про те, що будемо поступово переходити, тобто цього року пропілотуємо, наступного року вже будемо готові для того, щоб запровадити такий підхід для всіх. Ірино Ярославівно, я знаю, що постійно в серпні відбувалася велика конференція для освітян. Так. Чи будемо на цього року? Ми цього року відмовилися від традиційної освітянської серпневої конференції в тому форматі, в якому вона завжди відбувалася. Тобто, коли були топ-спікери, назвемо їх так, переважно то складалися з представників, наприклад, управління освіти, певних структурних підрозділів, і вони окреслювали своє бачення, як має розвиватися освіта в наступному році. Цього року ми змінили повністю формат. У нас буде здійснюватися конференція не
кілька годин, коли вже всі гублять нитку, чому зібралися, а з якої мети, а у форматі TEDx, де буде 4 спікери, по 15 хвилин на спікера. О, клас! Відходимо у форматі в тому, що все ж таки будуть питання-відповіді, тому що спікери справді класні, і таких, що їх хочеться послухати, але поки що не буду відкривати секрет, хто саме буде. Десь з понеділка вже анонсуємо. Uh-huh. Тому запрошуємо всіх освітян цього року без представництва від шкіл, з конкретною кількістю людей, uh-huh. яка повинна прийти. От за бажанням запрошуємо всіх охочих, всіх освітян прийти, долучитися до цієї події у цьому форматі для того, щоб знати, що думка освітян справді є важливою. Угу. Ну, прекрасно, сучасний формат, такий, як так. в Європі, да, в світі, не примусово, коли треба обов'язково піти для галочки. Напевне, могло робитися, правда? Мабуть, могло робитися, хочемо інакше. 30 чоловік, значить 30 чоловік, 400 чоловік, значить 400. Тобто все залежить від активності і від бажання освітян. Угу. Ірино, ну я собі так розумію, що скільки в нас є закладів навчальних в Чернівцях і скільки там є батьків, і в кожного з батьків є питання щодо навчання їхньої дитини, є питання щодо навчального року, щодо предметів, щодо вчителів. І я впевнена, що ваш телефон червоний, і пишуть, і телефонують. Як відбувається комунікація з батьками? А справді дуже, ну, у мене телефон взагалі з 8 класу, він незмінний номер, тому мені здається, що його знають всі. Коли мені телефонують і кажуть, можна дати твій номер, для мене взагалі ще секрет, що ще люди, які мій номер не можуть дізнатися просто. Але телефонують, пишуть у всі месенджери, дуже багато в соціальні мережі. Я справді соціальні мережі веду самостійно, тому на всі повідомлення завжди відповідаю, намагаюся допомогти, плюс є анонімна скринька, на яку теж пишуть по тих питаннях, які болять найбільше чи батьків, чи працівників. А тут детальніше, я про це не знала. Є скринька, де можна справді щось написати, так, що болить, так, що коли турбує. Коли прийшла на посаду, створила на сервісі Gmail скриньку, освіта підтримка, відповідно, ті, хто хоче поскаржитися, порадити чи похвалити, але не хочуть, щоб їхнє ім'я було всім відомо, вони можуть написати туди. Доступ до цієї скриньки є тільки в мене, відповідно. Так, відповідно, даю відповіді, намагаюся вирішити ті проблемні питання, які є у людей. Ну, різне може бути в школах, булінг може бути, правда? І батьки, наприклад, бояться сказати це публічно. Так, але, на жаль, от якщо те, що стосується булінгу, зарадити вицькування, давайте все ж таки аналоги українські використовувати, зарадити вицькування неможливо, якщо батьки не напишуть офіційну заяву. Угу. Це все на рівні домислів буде, поки не буде офіційної заяви, на яку повинна відреагувати школа, тобто адміністрація школи. Так. Скликавши певну комісію, давши заключення, передавши матеріали вже до правоохоронних органів, ну і так далі. Угу. Якщо цього немає, то це все на рівні домислів. Угу. І воно не може рушити так, ще далі. Так, воно не може рушити, це виглядає по типу він сказав, чи вона сказала. Тому, так. Але є й такі випадки, справді, звертаються до управління освіти за тим, що ось є, але ми боїмося, що ми зашкодимо дитині. Інколи нам вдається переконати, що давайте, в нас війна в країні, люди захищають нашу державність, незалежність, ми говоримо про ціннісний базис, про того, що ми вчимо дітей, то давайте ми зробимо крок вперед для того, щоб захистити дитину. І насправді от в таких випадках завжди вирішується питання. Угу. В тих випадках, якщо хочуть все ж таки залишитися анонімними, то ми намагаємося погасити конфлікти, вирішити питання. Здебільшого вдається, але не завжди, на жаль. Угу. Тому я завжди наполягаю на тому, що якщо хочете захищати, то потрібно захищати свої права, бо сповідувати теж треба те, що проповідуєш. Якщо ми говоримо, що ми за гідність, за справедливість, то всюди, а не тільки на словах. Так. Так от, щодо спілкування з батьками, чи не виникало ідеї зібрати всіх в одному місці і от відповісти на питання, які часто так лунають? Всіх не вдасться, адже в нас 29 тисяч тільки школярів, а батьків у них ще більше. Але так, дякую за запитання, хоча я знаю точно, що вам відомо про те, що завтра-післязавтра у нас такі своєрідні батьківські конференції відбуваються, на яких завтра будуть представники школярів, батьки, а післязавтра дошкільнят, і збираємо їх саме для того, щоб поспілкуватися про наболіле. Тобто вже є спланований, ми анонсували план, те, про що ми хотіли би поговорити, але паралельно
недавно відкрили можливість задати ще питання, з яких хочуть батьки поговорити чи подискутувати. Тому будемо спілкуватися. Завтра спілкуємося о 5-й годині в культурно-мистецькому центрі Миколайчука з батьками школярів. Післязавтра в кінотеатрі Чернівці на 6-ту годину з батьками дошкільнят. Ага. Хочу теж зауважити, що минулого року проводила з батьками школярів таку зустріч. Вона хоча була більш так плавно пройшла, ми не анонсували наперед, ми попросили директорів, щоб вони представників направили. Тому такий більш закритий формат був. Цього року ми публічно запустили анонс про те, що така подія була, що всі охочі прийшли. А незважаючи на те, до прикладу, з яких стосунках вони з адміністрацією. Чи адміністрація хоче, щоб вони були присутні, чи їм незручно, щоб саме ці батьки були присутні. Ну, згадавши минулорічну таку зустріч, хочу зауважити, що питання складні, гострі, і таких питань, як задають батьки, не задасть ні журналіст, ні депутат, ні політик, ні чиновник, ніхто-небудь інший. Ага, треба піти послухати. Тому, так, це доволі цікаво, це доволі гостро, але це неймовірно корисно в роботі, тому що, по-перше, оцей інформаційне провалля, яке інколи виникає між батьками і чиновниками, може бути подолане чи принаймні згладжене, тому що деколи є питання, які болючі, але вони не мають правдивої основи. Тобто це якісь плітки, домисли, які перекручені, батьки на рівному місці зробили собі проблему, а її немає. А це з одного боку. З іншого боку, часто буває, що батьки порушують ці питання, які є настільки актуальними, що їх от справді от потрібно вже вирішувати. А ми про них не знали. Ну, тому що це, до прикладу, практика одного закладу, а в інших закладах цього немає, це десь замовчувалося, можливо, навіть деколи адміністрацією закладу. А тут ці питання піднімаються на поверхню, і тому вдається їх вирішити швиденько. Ірино, я вам вдячна за розмову, за те, що справді такі теми ми підняли. Я думаю, що ми з вами ще поспілкуємося вже після цієї наради, спілкування цього, так, великого. Тому що, так, є що обговорити. Можливо, ви хочете зараз, ще влітку, звернутися до освітян перед навчальним роком? Я можу тільки подякувати всім освітянам за їхню неймовірну працю, за їхню неймовірну відданість своїй роботі. Я зараз не перебільшую, тому що те, що роблять освітяни, це насправді неймовірно, і воно не може зрівнятися з будь-якою іншою роботою. Тому що тільки освітяни в умовах постковід, в умовах постійного оголошення повітряних тривог продовжують вкладати в найважливіше, продовжують навчати, виховувати, підтримувати, виконуючи роль не тільки вчителя, але й юриста, психолога, друга, наставника і часто батьків. Тому, правда, дякую за те, що є, за те, що тримаємо наше небо над нашими дітьми. Ірина Ткачук, начальниця управління освіти Чернівецької міської ради, була гостею програми «10 хвилин» з Мариною Скінтей. Дякую, що були разом з нами. Почуємося. 10 хвилин з Мариною Скінтей.